вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так, соціальні працівники та волонтери євангельських церков вітають з Різдвом одиноких пенсіонерів в Тернополі. Вони прийшли до Ірини Бачуріної. Жінка живе на вулиці Миру. Їй передали подарунок від волонтерів зі Швейцарії. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос все рождає. Дуже вам дякую за вашу доброту, за ваше добре діло. І дай вам Бог здоров'я і щастя, і теж скоріше міра над головою. У пакунках продукти, засоби гігієни і солодощі, каже керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар. Сьогодні наші друзі зранку привезли швейцарські подарунки, також були з Шотландії. Ось ми їх об'єднали, тобто для того, щоб просто такі, знаєте, дійсно радість Різдва. І сьогодні наша основна мета – це більше привітати Різдво, заспівати пісні, що найбільший подарунок Бог, він з нами. Оце дуже таки важлива ідея. Тому ми продовжуємо щороку і дякувати Богу, що дає можливість це продовжувати і робити. Це координація Ради церков Іванських міста нашого. Залучено більше 10 церков, більше сотні волонтерів. Олівер і Пітер – волонтери зі Швейцарії. Вони доставили ці подарунки для тернополян. Ми з християнської місії «Світло на Схід» зі Швейцарії. Ми приїхали двома автомобілями, один з них зараз в напрямку Дніпра. Ми мали бажання привезти не лише подарунки зі Швейцарії, а також і Євангелії, щоб принести добру звістку для людей. В Швейцарії дуже багато людей, які мають особисте бажання і можливість допомогти людям в Україні. Для нас дуже приємно кожного разу бачити радість людей, які отримують ці пакунки. Загалом сьогодні доставлять подарунки до 200 людей, каже директор терцентру Віталій Хоркавий. Це підопічні Тернопільського територіального центру, які перебувають в відділенні допомоги вдома. Це люди, які, на жаль, не мають нікого з близьких, рідних, вони не мають дітей. Тобто вони проживають самі і ці свята вони, на жаль, мають проводити тільки самі. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.